Я вам хочу нагадати, що за Мінськими угодами вибори на окупованій території повинні відбуватися вперше. Коли вийдуть російські війська, ми вас обновимо, коли буде повністю відновлений закон і конституція на цих територіях, угу, коли будуть розблоковані, захоплені державні підприємства, державні установи тощо, і коли будуть створені умови, да, для всіх політичних сил, засобу масової інформації, українських, я підкреслюю, для проведення виборчої кампанії. Цього нічого нема. В той же час вони прийняли рішення проводити вибори 18 жовтня і там на початку листопада в так званій ЛНР. Питання. Ми їх признаємо? А це Мінськ? Ні в якому разі. Ні в якому разі це принципово. Угу. Тобто жодна із позицій Мінської угоди тут не виконана.